Христос рожденний, що прийшов спасти нам світ, власне, вік благословений, прожити многих благоліт. Христос це рождає. Славімо Його! Ми з Різдвом Христовим вас усіх вітаємо. Щастя і здоров'я ми вас всі бажаємо. Дай вам, Боже, довгий вік і щасливий цілий рік. Других свят діждати у мирі, в щасті і здоров'ї дочекати. Христос це рождає. Славімо Його! Вінчую вас Різдвом Христовим, щоб прийшли весело свята, щоб сім'я була багата, щоб весела була коляда, щастя і радість вам принесла, щоб Ісус маленький, що родився нині, приніс щастя і злагоду всій вашій родині. Хай вашу хату все зло оминає, і живіть в мирі і злагоді. Христос це рождає. Славімо Його! Дорогі у Христі, дякую вам за нашу спільну коляду, за нашу спільну молитву. Ми дякуємо Богові, що дочекалися цього дня. Хай Ісус, який народився щедро, нас усіх благословить, вас, ваші сім'ї, родини, всю нашу парафію, наших воїнів-захисників і неньку Україну на многая і благая літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая сотвори. Дякую вам усім і запрошую на проборство продовжити нашу спільну коляду.